Україна вже давно не може похвалитися лідируючими позиціями на світовому ринку зернових. У пам'ять про великі та рекордні врожаї пшениці лишилось гасло «Україна – житниця Європи». Та наші аграрії вже не перший рік займають першу сходинку в іншому напрямку. Зараз Україна – найпотужніший виробник і експортер соняшникової олії у світі. Саме соняшник впевнено стає основною сільськогосподарською культурою в країні. Бізнес, інтерес, економіка в рості цієї культури інтенсивно розширяє посівні площі. Відповідно, ми за останні, наприклад, 5 років майже двічі збільшили посівну площу. І в минулому році вже майже мали 40 тисяч гектарів посівної площі соняшника. Ще з 10 років тому на Рівненщині не було жодного поля, відведеного під соняшник. Минулого року врожай цієї культури становив близько 100 тисяч тонн, в той час, коли у 2018-му цей показник становив лише 54 тонни. Аграрії, у свою чергу, вже готуються до рекордних врожаїв соняшника. У нас навіть соняшник в прошлому році, південні області можуть нам позавіти, у нас взагалі по 55 центнерів соняшник в прошлому році давав. У нас десь більше 500 гектарів соняшника, ми зараз так зробили ставку на соняшник. Такій популяризації олійної культури на Рівненщині сприяло декілька факторів. Перший і найголовніший – великий попит у закупівельників. Допомогли аграріям і зміни клімату в області та покращення технології культивації. До того ж, рослина не примхлива у вирощуванні. Та попри це все, ціна на соняшникову олію в Україні росте. Здавалося б, щогодини. Ми моніторимо цю ситуацію, що ціни на олію останнім часом зростають. Наприклад, з початку року вони зросли майже на 45%. Однією з причин, основна, ми думаємо, причина – це подорожчання олії взагалі в світі. На світових ринках значне подорожчання, яке відслідковувало ще середини 2020 року. Зараз на рівненських ринках літр розливної олії можна придбати мінімум за 50 гривень. Постійно була стабільна ціна, почала рости ще з осені ціна. Торік була 25-26, а з осені це виросла на 50. На половину. Поки зупинилися, стоять на місці ціни. Як далі буде, ніхто нічого нам не каже. По телевізору казали, що буде рости. Я не чула особисто, люди кажуть. Якщо ж олія фасована, тобто в закоркованих пляшках, додайте ще 10 гривень. А якщо ви купуєте олію в магазині чи супермаркеті, можна сміливо доплюсувати іще стільки ж. У підсумку 60-70 гривень за пляшку. Експерти називають причиною подорожчання олії загальносвітову тенденцію. Мовляв, підвищення цін у світі відобразилося і на Україні. Та от аграрії іншої думки запевняють, що потрібно дочекатися початку збору соняшника. Тоді ціна може бути більш об'єктивною. Південь вигорів, у них і пшениця не та, як треба, дала. Була посуха, і соняшник, і ріпак у них, не все. Я думаю, і причина в тому, що південь не дав стільки валу соняшника, через те, напевно, і піднялася ціна. Ще соняшника не молотили, це явно продають остатки прошлого року. То ціна тримається прошлого року. В районі 18 тисяч. А от обласні чиновники кажуть, об'єктивних причин для росту ціни на олію немає. Ціна на соняшник була дуже висока. Вона збільшилась, наприклад, з 10-12 тисяч і досягала піку ціни 25 тисяч гривень за тонну. І не можу стверджувати, які безпосередні чинки впливають на такий фактор ціновий. Наше виробництво в умовах області заперечує такий факт, розумієте? Збільшення виробництва площ, виробництва самої культури. Немає підстав говорити, що ціна повинна бути суттєво так зростала. Зараз цінами на соняшник та соняшникову олію зацікавилися в антимонопольному комітеті. Там вже проводять розслідування, чи правомірно підняли вартість. Поки ж Мінекономіки та Асоціація «Укроліяпром» підписали меморандум, аби зменшити експорт олії за кордон для стабілізації ситуації на ринку в Україні. Та в цей же час у мережі масово публікують фото із закордонних супермаркетів, де наша українська олія удвічі дешевша. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк та Антон Пухов. Телеканал ITV.